Олексію лише 18, але юнак вже професійний плавець. Цим видом спорту займається чи не все життя. Каже, тренується двічі на день, 6 разів на тиждень. Переконаний, це і є ключ до його успіху. І не дарма, бо хлопець – переможець і призер чемпіонату України з плавання серед юніорів і молоді. Потрібно терпіння та багато роботи у цьому виді спорту. Це професія, тому що я займаюся вже цим достатньо довго та планую ще якийсь етап свого життя зв'язатися з цим спортом. Дніпра проявляє себе і в мистецтві. Олександрі 21. Дівчина вже 2 роки на сцені одного з театрів міста. І вже розуміє – це її життя. Театр – це все моє життя. От ми нещодавно навіть з Ярославом обговорювали буквально 1-2 дні назад, а що буде, якщо не буде театру? І ми такі, а ми не знаємо, а що робити? Ну, взагалі немає розуміння, що робити далі. На сцені Олександра разом із 22-річним Ярославом. У театрі він працює вже 3 роки. До Дніпра приїхав з Києва все для того, щоб здійснити мрію дитинства – бути актором. Я ще досягаю ці досягнення, а так граю ролі, даю емоції людям і сам забираю ці емоції, ділюся, так би мовити. Ось, а так ще досягаю. Для мене театр – це можливість сказати щось відверто. Театр – це тут і зараз, і театр – це живі емоції. Павлу 26. Він навчається на аспірантурі, викладає в університеті та бореться за чистоту довкілля. Екологією почав цікавитися ще з підліткових років. Вже тоді вирішив, що хоче зв'язати своє життя з наукою. Коли я займаюся цією справою екологічної діяльності, я розумію, що це, по-перше, це наш дім. Це те, де ми живемо, це те, чим ми дихаємо, що ми п'ємо, що ми їмо. Дуже подобається ця діяльність, дає можливість робити корисну справу для міста і покращувати свої професійні навички, як еколог. Усі історії різні, але все ж дещо спільне у них є. Мрія. Яка ж вона? Напевно, зараз у всіх одна мрія. Це щоб закінчилась війна, скорішого миру, і щоб ми могли вільно приходити в театр, щоб глядачі могли вільно, щоб їх було більше, щоб діти могли ходити, не боятись. Щоб скоріше закінчилася війна, тому що як тільки всі повернуться до своїх родин, коли почнеться безтурботне, спокійне життя, от тоді, мені здається, люди зможуть повністю розслабитися і насолоджуватися життям, мріяти про щось більш серйозніше, а не просто жити буквально одним днем. Мрію про мирне небо над нашою батьківщиною. Та, мабуть, все, щоб наші люди були здорові, щасливі. Я мрію, щоб настав мир в Україні, перемога, і ми могли більше будувати нашу країну як здорову таку, зі здоровим середовищем. Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко та Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.